Так, зараз, секунду. Так, видно презентацію? Так, давай, починай. Да. Доброго дня. Сьогодні хочу доповістись по темі диплома, як іде прогрес, на якому етапі зараз все знаходиться і що було зроблено, які результати є. Сперше, по-перше, це треба виокремити і постановити, ну, ще раз розказати задачу. Тобто задача, якою я займаюсь, вона стоїть так, що треба розділити ефекти міжшарового розщеплення власної енергії та й довести, що в області низького допування і низьких температур у нас є ефекти, виділяються ефекти розщеплення, ну, це такого поруч з ефектами власної енергії. І, власне, до теми диплома, власна енергія – це є в нас некогерентний ефект, бо це результат розсіяння. Це некогерентне розсіяння на домішках чи на взаємодіях. А когерентні ефекти – це оцей ефект двошарового розщеплення, тобто це коли з'являється ефект інтерференції. Ось, тобто у нас у двошаровому розщепленні ефект, коли багато електронів можуть стрибати між шарами, і в результаті інференції з'являється ось це розщеплення. Якщо можна відразу уточніть про двокарове, як про які системи ви зараз розповідаєте? От якраз я хотів сказати про купрати. Ось вони тут ліворуч. Про двошарові надпровідники на основі купратів. Чому саме їх? Бо довгий час стосовно, ну, було доволі багато досліджень стосовно цієї теми, з питання проблеми надпровідності, да, і ось тут в цьому питанні якби у нас лежить саме питання, як на мікроскопічній моделі надпровідності. Був такий відомий лобарівський лауреат Андерсен, який думав, що ось тут для випадку двошарового розщеплення у нас немає взаємодії між шарами. Тобто, ну, якби електрони, вони зачинені в шарах, вони не стрибають, не взаємодіють. І він побудував теорію на цьому. А сам оцей це двошарове розщеплення, воно береться саме через взаємодію з моделі цих, як у нас, перескоків чи стрибків. Коли з'являється у нас різниця в енергії, да, тобто у нас є ймовірність стрибнути між одним шаром на інший шар, тоді у нас, ну, з'являється це розщеплення хвильової функції на симетричну, антисиметричну. І ось, власне, в чому завжди була, ну, в чому була проблема, що довгий час існували ось, як на прикладі, ось, зараз, секунду. Згори отут є доволі чітко видно оці бондінг і антибондінг спектри, да, оці вклади двох зон. Ну, їх, наприклад, на ДНА є їх дуже, дуже сильно видно. Також їх було в експерименті видно в недодопованих зразках, але за високих температур, от на цих нижній серії зображень. Ну і от існувала така певний діапазон, да, де в нас низьке депування і низька температура, це оці середні зображення, де не, як сказати, не очевидно,
що являється, ну, що ми бачимо на зображенні, чи є це розщеплення, чи є це ефекти власної енергії. І тому от, от так, тому от є така задача, щоб навчити за допомогою машинного навчання, навчити відрізняти ці ефекти і дізнаватися, де там є цей розщеплення на дві зони. Ось, це стосовно задачі. Що варто сказати, що у нас є модель, у нас, щоб вчити машин, тобто щоб робити машинне навчання, завжди треба дані. Чим більше даних, тим краще, і це працює на будь-яких масштабах і для будь-яких задач. З експериментальними даними їх так багато не назбираєте, але от існує модель, яка гарно описує цей випадок. І ну, є, от була ідея натренувати на моделі, і тобто згенерувати набір даних на такій фізичній моделі і натренувати згорткову нейронну мережу, визначати це сплітинг у двошаровому розщепленні. Тобто для усіх експериментів, що я робив і що роблю, це там від 10 до 20 там, тисяч спектрів, які тренуються там на, ну, за допомогою згорткових нейронних мереж на такій регресійній задачі передбачення розміру сплітингу. Ось. Да. Стосовно задач, що, ну, цих останніх таких апдейтів, що були і що я робив, це завдання останнього етапу. Для того, щоб натренувати модель правильно, її бажано правильно описати. В нашому випадку цей правильний опис такого некогерентного процесу, він, ну, з фізичної сторони він якби, як сказати, підпорядковується, да, формалізму Гріна, де у нас комплексний аналіз є дійсно явна частина власної енергії, і ми, ну, ми знаємо, що дійсно явна частина власної енергії, вони пов'язані таким нелокальним співвідношенням Крамерса-Кронінга, яке пов'язує, ну, пов'язує дійсно та уявну частини. І от була власна задача перевірити, і, ну, і це таке фізичне розуміння і бачення того, що покращення цієї фізичності моделі має привести до кращих результатів, власне, і на, ну, і на тренуванні моделі, ну, цієї машинного навчання. А і другий такий пункт, він скоріше про правильність навчання такої моделі. От у нас є, ми вчимо цю machine learning модель. У нас є така багатопараметрична фізична модель, де багато таких рухливих змін. І якщо ми будемо вчити всім можливим комбінаціям цих параметрів, це може, це, по-перше, дуже сповільнює навчання, і взагалі в теорії може спотворювати фізику, бо, наприклад, випадки, коли один, наприклад, матричні коефіцієнти однієї чи іншої зони дорівнює нулю, а ми кажемо, що спектр, що там розщеплення існує, це такий оманливий випадок, і, ну, таких от
кейсів не має бути, і ми тому вирішили, що, що краще, що воно буде краще працювати, якщо навчати до певної границі. І також цікаво дослідити, як ця машина модель буде поводити себе в за межами тренувального набору, тобто от за межами ось цих 0,1 до по відношенню до MA до MB. Ну, MA до MB це матричні коефіцієнти оцих двох зон, тобто якщо яскравість однієї зони там в 10 разів вища за іншу. Ось. І ну, фізично для ока це вже така задача, яка важко, мабуть, навіть не важко, а взагалі не вирішується. І да, от, ми виключаємо певний діапазон даних тут і дивимося, як потім модель екстраполює на цій інформації. Так, стосовно, да, далі. Вже стосовно методики, основне в машинному навчанні, ну, зокрема, якщо не говорити про саму архітектуру, тут це метрики. Тут я навів дві основні метрики, що я використовував. Перше, це у нас MSE, це Mean Squared Error. Ну, це звичайна така метрика похибки для я тут, ну, є тут візуалізація, да? Це оця похибка визначення від того значення, що ми маємо, до правдивого. Да? Середнє значення квадрату цієї похибки. Це корисна метрика, і вона зазвичай використовується саме для того, щоб модель бачила цю величину. Бо, наприклад, ну, для такого простого випадку, от x, y в нас є, для такого простого випадку, коли ми зафітили якусь лінію, і нам треба сказати, чи фіт нормальний, чи ненормальний, ми рахуємо цю метрику, да, і задача машини – зменшити цю похибку, зменшити оце, ну, помилку визначання, да, помилку передбачення. Ось. І друга така метрика – це R-квадрат. Це також, ну, популярна, доволі популярна метрика для задачі регресії. І її суть, от якщо тут подивитися також на зображення, от у нас є оцей червоний, червона похибка, якби від середнього значення по всьому датасету. І є от та сама, що ми от використовували, ну, ось тут на лівому графіку. Да? І це ось таке якби співвідношення між тим, як точно ми, яку інформацію ми приносимо з нашої моделі, і наскільки краще ми передбачаємо, ніж просто саме середнє значення, яке можна зробити. Ось. Ну, воно тут, умовно кажучи, від мінус нескінченності до одиниці, оцей R-квадрат. А зазвичай, якщо модель, ну, якщо R-квадрат у неї нуль, то це модель погано навчена, да, якщо одиничка, ну, прямою до одинички, то це вже признак гарної навченості цієї моделі. Ось. Я не знаю, як іншим, ну, це класно, що ти оцей слайд тут додав, значить, нові пояснення і все, і виглядає так, типу, ну правильно виглядає, але мені якось це ніяк не допомагає, я дивлюся, зрозуміти, що тут є що. Ну, найперше питання взагалі, а чому це називається R-квадрат? Чому R-квадрат – це одиниця мінус щось? Чомусь там особливо, коли ти кажеш, що воно може бути від мінус нескінченності, опачки, а як же це квадрат може бути мінус нескінченність? Чому це називати R-квадрат? Чесно кажучи, не пам'ятаю, мабуть, воно там якось визначається через цю зелененьку величину.
І ви там, мабуть, якось без одинички виходить, так? А чому називається саме... Ну, етимологію я не пам'ятаю, чому називається R квадрат. Здається, воно просто в оригіналі якось визначається просто через квадрати без одинички. Чи мінус, там якийсь квадрат на квадрат поділити, чи щось таке. Можливо, квадрат оцього SSR, да, оцей sum of squares regression, поділити на оцей на total. Можливо, воно якось так визначається. Там є різні еквівалентні оці визначення R квадрата, я просто тут навів. Я маю на увазі, що R квадрат, якщо якась величина R квадрат у даному випадку, тут же немає комплексних величин, то воно натякає, що вона має бути позитивна. І тут ти кажеш, що вона від мінус нескінченності до одиниці. Це якось дивно, як мінімум. Ну, вона, по ідеї, має бути від нуля до одиниці, якщо тут один мінус. Якщо у вас ось ця величина більше за цю, то виходить від'ємне. Та, ну, так. Від'ємне, R-квадрат може. А як вона може бути більшою? Ну, в теорії, чому ні? Може бути спокійно більшою. Y-штрих – це передбачення, так? Так. Y-штрих? Y-штрих? Де Y-штрих? Не штрих, а з рискою. Y-штрих – це середнє. А, це середнє, точно, вибачаюся. Ага. Ну, в теорії, F – це як? Це реальне чи як? Ні, це реальне, а F – це оцей, ну, prediction від моделі. А, FI – це передбачення від моделі. Угу. Передбачення. Ну, просто дивлячись на ці стрілочки, які ти намалював, і зелені, і ці, от, ну, може треба більше подумати, але от не очевидно все одно, як воно працює. Ну, це умовно так. Да, ну, це просто така більш human, да, більш людська метрика, щоб розуміти там ні. Ну, давай про це далі потім окремо поговоримо. Ну, не сьогодні, але продовжу. Я просто хотів, щоб потім не повертатися. Так, ну от основне, що воно може бути отрицательним від'ємним, але звичайно, нормальна модель це від нуля до, ну, воно має дійти до якогось значення від нуля до одиниці. Тоді воно, ну, щось зафітувалось, що краще, ніж просто випадковість. Ось. Ну, це просто, і це така більш для людини зрозуміла метрика, якби, ну, від нуля до одиниці це легше зрозуміти, ніж якийсь абстрактну похибку. Ось. Да, тут стосовно перше, це виключення оцього діапазону MAMB менше за 0,1 і навпаки. Тобто, от на графіку тут справа, тут є оці червоненькі лінії, тут і, ну, і тут, які просто показують оцю концепцію, да, яку показують концепцію того, що ми убираємо частину цих даних, де вже важко сказати щось про наявність двох зон, і потім просто намагаємося на цей діапазон, після того, як ми натренували, намагаємось на цей діапазон екстраполювати і перевірити, як воно себе веде на, ну, от на цьому діапазоні. Да. І тут виходить така, асиметричність, ну, стосовно, що якщо у нас EMA, тобто цей антибондінг зона, вона значно менша, ніж бондінг, у нас модель себе погано передбачує цей сплітинг, а в іншому крайньому випадку воно працює по-іншому, да, і передбачує значно краще, коли є оцей тільки антибондинг і коли нема бондинга. Ну, і да, знизу тут ще є така ілюстрація, якби, точності передбачення, да, в процентах, якщо вибирати певний критерій. Тобто, якщо вибирати, наприклад, зелена ця лінія, це відсоток передбачень, які підпадають, ну, які були з точністю 5 мілі електрон вольт.
Все-таки я б сказав, що все-таки тут щось не так, мабуть, да? Тому що одна справа очікувати асиметрію, так, і пояснювати асиметрію, так. Але коли ти кажеш, що при співвідношенні один, це не співвідношення один, це ж не, якщо в тебе МА дорівнює один, значить МБ дорівнює нулю. І якщо ти кажеш, що при МБ дорівнює нулю, система тим не менше правильно значить, передбачає, чи є там сплітінг, чи немає, коли зони взагалі не видно, так? То тут, очевидно, щось не так. Воно ж такого бути не може, правда? Ну так, так. Є все ця проблема, що оця от асиметричність, ну от хоча б на якомусь діапазоні близькому до одиниці, здесь також мало б бути це зв'язне небо, да. З предікшеном, воно тут доволі кучненько лежить. А його чомусь немає. І питання у тому, чому ж так? От треба розбиратися. Я казав, що я подивлюсь модель, але я її ще не подивився. Добре, давай далі, зрозуміло. Да, ну і тут ще от, другий якби, пункт по цьому слайду, ще стосовно нової моделі. Ну це в плані нової моделі фізичної. Ось є ось ця комплексна, як це, ну, є власна енергія і комплексна частина. І ми вирішили змінити цю модель, додати от такий от одиничку поділити на ось ця на мегаквадрат, на мегацквадрат, через високоенергетичні хвости. Ну, я вже казав, що якби друга там основна частина стосовно нових оновлень – це застосування Крамерса-Кронінга. І з першої форми виникає проблема. Тобто Крамерс-Кронінга у нас – це ж інтеграл від, ну, від мінус нескінченності до нескінченності. Комп'ютеру це воно так, ну, комп'ютер не береш інтеграли від мінус нескінченності до нескінченності, да, і тому залишаються ці невзяті, ну, завжди залишаться якісь невзяті хвости, да, і тому ось використовуємо такий підхід замінити на ось таку, ось таким, ну, на такий вид, да, нашу залежність. І словами це краще пропускай, тому що словами так не зрозуміло. Це, якщо ти це хочеш сказати, треба ілюструвати графіком і показувати. Тоді отак словами, щоб люди собі уявили формулу, це не годиться. Ну да, тобто це зроблено для того, щоб можна було правильно зробити Крамерса-Кронінга і, ну, отримати цей зв'язок з, ну, отримати дійсно частину власної енергії. Добре, тоді тут я маю ще такий маленький ілюстративний варіант стосовно того, що дало це МАМБ, ну, зменшення цього діапазону. Я цей графік вже минулого разу показував, але ось тут зліва у нас, коли тренувалась на всьому діапазоні, справа, де зменшений діапазон, да, де немає оцих оцієї частини, де ну, висока інтенсивність одного порівняння з іншою. І тут, ну, такий ілюстративний, скоріше, матеріал про те, як про точність передбачень сплітингу, розміру сплітингу. Графік справа, він явно ближче до нуля по осі Y, да, це от, по осі Y це абсолютна похибка. І, ну, чим ближче до нуля, очевидно, тим воно краще. Він, ну, значно такий кучніше вийшов і в абсолютних значеннях, да, ближче до нуля. Тобто, якщо їх так накласти, то воно один десь отак, да, між 0,2 і 0,4, да, десь колібається, це і значно вище. Да, ну і стосовно метрики, це от R квадрат, про який я казав, він підріс так на з 0,85 до 0,9. Ось. Стосовно Крамерса-Кронінга. Стосовно Крамерса-Кронінга у нас є оце співвідношення, яке пов'язує, ну, це от нелокальне співвідношення, яке пов'язує
дійсну та уявну частину власної енергії. І якщо, якщо от брати уявну частину в такій формі, то ну, беречи цей, аналітично беречи цей інтеграл, в мене от вийшла ось така модель для, для дійсної частини. Ну, вони, в принципі, ось від константи і від, від цих двох констант там Крамер-Скорнінка виходить по нулю. А ось ці два, вони ну, за формою схожі. Тобто ось цей зводиться до, ну, до такої самої форми. І вони, в принципі, ну, скажімо так, однаково беруться. Ось. Ну, ще це треба саму модель, сам цей Крамер-Скронінга ще разок перевірити. Бо, як я вже казав, що ідея застосування цього Крамер-Скронінга була для того, щоб ну, через оце співвідношення, да, зв'язати дійсно явну частину і покращити, покращити результати. Але у випадку, де у нас не було Крамер-Скронінга, а просто дійсна частина дорівнювала нулю, цей R-квадрат виходив трошки більший. Тут, да, тут ще є, скажімо так, поле для експериментів, для перевірки самої моделі, а також для, ну, для різних, ну, для покращення самої, самого машинного навчання, для там зменшення кількості шарів, регуляризація додаткова і все таке. Ось, але ну, при однакових архітектурах без Крамер-Скронінга воно результати вийшли трошки краще. Ось, і тут в мене ще є такий також ілюстративний слайд з прикладами того, як, як модель навчилась коректно визначати оцей сплітінг там, де оком це неможливо зробити, ну і іншими методами доволі важко це якось довести. Тут, ну, тут приклади з доволі високою точністю, там аж до, там, до тисячних мілілектрон, до тисячних електронвольта. Але як я вже показував, ну, от, наприклад, на цьому графіку, якщо брати якусь метрику, да, наприклад, з точністю до 2 електрон, мілілектронвольт, то в залежності від різного значення цього відношення МА до МБ, у нас для 2 електронвольт, наприклад, це в районі 20% попадають у ці передбачення. А якщо брати 20 мілілектронвольт, ну, це от, наприклад, ось тут, да, то тут вже, ну, майже 100, наприклад, для рівного, для МА до рівня МБ, десь 0,5, то воно майже там до сотні доходить. А що, ну, почти майже все попадає в цей діапазон. А, ну, і, да, і так варто, мабуть, сказати, що, власне, весь, весь діапазон – це від 0, ну, от від 0 до 0,15. Да. Ось, тобто, стосовно, стосовно висновків, ми показали, що за допомогою машинного навчання можна розділяти оці когерентні і некогерентні ефекти електронної взаємодії, причому з доволі великою точністю, де, де людина, навіть маючи великий досвід, це зробити не може. Ми також отримали результати щодо особливості цих границь тренувальних даних. Параметри, не всі параметри, не весь діапазон параметрів можна включати для, для цього тренувального набору, бо це, ну, спотворює результати і також сповільнює навчання через, через більшу, ну, цей простір параметрів. Да, і є також ось це розуміння, що Крамер-Скронінга має покращити результати, що ми маємо, що додавання цього співвідношення, воно корисно для, для навчання. І, ну, поки що це показати не виходить,
Ну, це виходило в мене з минулої ітерації моделей, коли не було ось цього поправки до власної частини. Зараз все трошки не виходить. Це може через проблему моделі, чи через там те, що Крамерс Кроніка трошки не так взяв, чи треба ще погратися з самою нейронкою, повчити, подивитися. Тобто, ще це над цим робота в мене ведеться. Да, дякую за увагу. Дякуємо. Чи є запитання? Так, можна запитання. Стосовно тестового набору даних, я просто, можливо, не почув це. Чи використовувались для перевірки точності моделей реальні спектри? Це використовувалось, да. Це от, ну, це було до того. Ми коли робили ще, ну, самі перші ітерації, да, так само тренували і перевіряли на реальних даних. В принципі, можна прогнати це ще. Їх просто не так в мене багато є в доступі. Але воно в мене тут, мабуть, і да, в мене тут не є, але перевіряли, воно, в принципі, на реальних даних також доволі добре працює. Дякую. Є запитання? Студенти? Ну, поки думають студенти, я запитаю. А ви вже врахували, да, змінили рівняння Крамерса-Кроніга, які використовуєте? Ну, так. Ви раніше для діалектичної проникності брали. Так, да, це я... Тут в мене була помилка, я також... Ну, як змінилися після цього? Да? Ну, от я кажу, глобально воно не сильно змінилося, сам результат не сильно змінився. Ну, якщо брати якісь, ну, метрики, да. Але от з урахуванням цієї нової моделі, то у нас є певне, ну, певний зазор, який треба ще доробити, де, ну, просто цей варіант без Крамерса-Кроніка, він поки працює трошки краще. Так, ще запитання? Ну, якщо можна, я тоді... Ну, в принципі, мені подобається ця доповідь набагато більше, ніж попередня. І хочу сказати, ну, єдине, що мені здавалося, варто було б зробити, це почати з того, чому, які системи ви досліджуєте і чому для них важливо розглядати саме вашу задачу. Бо ви почали з задачі, а потім лише перейшли до систем. І вже звучали якісь речі, які були не зовсім зрозумілі. Про що ви кажете? Угу. Тобто, ну, да, це постанова задачі трошки пізніше, да? Ну, так. Мабуть, їх місцями. Добре. Олександр Анатолійович, що ви скажете? Ну, так, якщо, Женя, ви закінчили. Ну, звісно, краще, але дуже сиро. Ну, добре, що ти позначив відповідно, що треба сказати. Справді, треба, ну, у даному випадку, ти, ну, найперше Кирил не сказав, це, власне, що це за доповідь, що це за тим доповідь. Відповідно, і треба було сказати, що це не фінальна доповідь, що це навіть не репетиція фінальної доповіді, от дипломної доповіді, тому що це, хоча, відповідно, Кирил і намагався розказати основну мотивацію, для чого, власне, це потрібно, Андерсона він згадав, але все ж таки доповідь в основному це як був... доповідала результати останнього етапу, де на останньому етапі треба було покращити і зрозуміти, що не так, так і чому, і чому, коротше, покращити оці передбачення, відповісти на ті питання, які з'являлися у процесі. І насправді проблема
вона, бачите, здавалося, що від початку, ще коли він робив бакалаврську роботу, так і власне, що система з одного боку проста, але в принципі у моделі ідея, що ну, треба модель, зрозуміло, тренувати на моделі. А в принципі, покращення моделі, воно нескінченне, тому що параметрів багато, їх можна ще додати, і зі збільшенням кількості параметрів система стає, ну, складність зростає, зрозуміло, там експоненційно, там, коли ви збільшуєте кількість параметрів. І питання, от щоб при цьому одразу зрозуміти, над якою задачею можна працювати, а яка вже надто складна стає, це не, ну, можна тільки от методом тика, так, зрозуміти, починати робити, тут передбачити важко. І знову ж таки різні параметри по-різному впливають. Так от тут Кирил, він як доповідав результати про от такі непомічені раніше ефекти, що справді, якщо ми беремо і тренуємо моделлю, яка, ну, є очевидні такі ефекти, які можна врахувати, що от у даному випадку там є дві зони. І дві зони, якщо ми значить, там кажемо, що відстань між ними там буде певна відстань, але інтенсивність одної зони буде нуль, то, ну, зрозуміло, що такі дані вони будуть при тому, що ніякого тоді впливу одної на іншої точно немає, так, вона може бути невидима, але якийсь вплив може мати, так, якщо, наприклад, ці зони там перетинаються, гібридизуються, то не дивлячись на те, що значить, вони інтенсивність нуль, все ж таки по іншій зоні можна зрозуміти, що там є друга зона. А тут у цій моделі цього зрозуміло, ну, не зрозуміло, а у цій моделі цього не передбачається ніяк, що і тому зрозуміло, що якщо тут інтенсивність нуль, то це тільки, значить, алгоритм воно ніяк не покращить, так? А тому і це добре, що оцей момент відслідкували, і там, значить, він справді, бачите, значно покращив ситуацію. Але от якщо подивитися на той графік, да, от покажи ще раз оцей графік, там де отам багато точок, так, і відповідно вище на один, так. Зрозуміло, що тут з правого боку, ну, це з цим треба щось робити, да, відповідно, знайти у чому проблема, тому що так виходить це от приблизно як, ну, скажімо, аналогія, там хтось доповідає, що от він зробив вічний двигун. Він показує вічний двигун, значить. І якщо там він там просто обертається, можна собі уявити, що він просто обертається, там дуже маленьке тертя, і ми просто не дочекаємося, поки він зупиниться, так? Але якщо він при цьому ще й виконує там корисну роботу, то зрозуміло, що тут десь батарейка, яка, значить, там десь прихована, так? У даному випадку, ну, як можна система, значить, ну, одна справа, що ми просто не знаємо, чи воно працює, чи ні, а інша, коли ми бачимо, що при нульовій зоні, так, при нульовій інтенсивності бондинга, система все одно працює. Як це може бути? Тут, значить, питання в тому, що, ну, треба зрозуміти, чому вона не працює, правда? Ну, верніше, треба зрозуміти, чому от система, чому алгоритм розглядає такі варіанти, ну, правильно видає значення розщеплення, коли вона в принципі не може це робити. Ну, коротше, над цим треба подумати. Коротше, є варіанти. Добре, я це, бачите, скотився на таку, ну, на фізику чи на от це на розгляд по суті, але якщо казати по формі, то тут багато чого не вистачає. От давай на там третій, другий слайд. Давай, я тут бачу третій.
Ну, давай з третього. Другий це просто план. Коли ти кажеш про план і постановку задачі, то ну, треба вже тоді сказати про план від початку до кінця, да, що ти плануєш, і відповідно потім вже починати пояснювати. Має бути слайд, який ілюструє саме оцю проблему. Тобто треба, щоб була фазова діаграма, і щоб на цій фазовій діаграмі оце казати на фазовій діаграмі, що відповідно є оця область там нижче цієї тістар, у цій псевдощілина область, де незрозуміло, яка фізика, незрозуміло, чи взаємодія між електронами настільки сильна, що є перехід від металу, що це не метал, що електрони локалізовані, що є локалізація, і те, що електрони локалізовані у цих шарах, пояснити це, пояснити. Ну, ми потім проговоримо, так, давай. Але обов'язково запам'ятай, що отут треба допрацювати, щоб у доповіді було зрозуміло, про що мова, і щоб було зрозуміло, що це справді така велика задача, і що тут фізика справді у тому, що сильно змінюється фізика від того, щоб показати, що є це розщеплення чи немає розщеплення. Над цим треба попрацювати. І в тебе мають бути більше прикладів. І в тебе, наприклад, коли ти наступний слайд. Наступний слайд, треба було оцю формулу з спектральною функцією показати. Насправді в тебе тут є. Дві компоненти, але це треба пояснити простими словами, що коли ти кажеш, що в тебе алгоритм буде розрізняти два варіанти, то треба ці два варіанти показати поруч. Що один варіант – це те, що у нас оця інтенсивність є сума двох, так? А другий варіант – це те, що у нас ця інтенсивність є всього-навсього одна, як оця спектральна функція, що тут нам не треба додавати дві, і що весь ефект буде у власній енергії. Так? Треба сказати, що ти порівнюєш. І дуже непогано, якщо там є одна формула, друга формула, які ти порівнюєш, і під ними ілюстрації, які мають бути візуально схожі, але які описуються одною формулою і іншою формулою. Розумієш? І знову ж таки, коли ти ілюструєш і кажеш, що в тебе ті параметри, тут виходить, що в моделі багато параметрів, але є ті параметри, які ти отварюєш і про які ти говориш. Тобі зрозуміло, що таке співвідношення МА до МБ, але теж було б непогано проілюструвати. Власне, МА, МБ. Отут МА 0,1, значить, оцей параметр, це 0,1, а це 0,9. На спектрах показати, там, де воно, там 0,1, 0,5, 0,9, відповідно, показати просто там такі картинки, щоб, ну і тоді усім буде зрозуміло, про що ж мова. А то я певен, що навіть те, що я зараз говорю, ну я теж так досить зараз сплутано говорю, але я думаю, що не всі розуміють, що це означає, і досі, що це означає МА, МБ, і що це означає, коли М, оцей параметр дорівнює одиниці. Не? Ну так, загалом все, треба попрацювати. Ну так, дякую за доповідь. Дякую. Були такі оці порівняння з там, де МА. Там я робив для минулих доповідей. Це я потім додам до цієї. Де МА 0,1, там 0,2, 0 і так далі до одинички, щоб. Навіть коли ти показуєш попередню картинку, третій слайд. Власне, отут це де МБ дорівнює нулю. Це колонка. Права колонка. Її
вона тут ніяк не допомагає, її можна тут чи прибрати, да? чи якщо вона є, то сказати, що от бачите, оця колонка показує там, де нижньої зони не видно, тому що в неї такі матричні елементи, що її не видно. Видно тільки верхню зону. Насправді вона там є, і її не повністю не видно. Але очима тут не видно, а комп'ютер далі виявляється такі штуки легко розрізняє. І отой останній слайд, ну передостанній, там де картинки. Отут, власне, треба сказати, що це ж є основний результат, що насправді, не дивлячись, ми, звичайно, що ти працюєш над покращенням алгоритму, але головне, що він значно краще вже, ніж людина, може розділяти. От ніяка людина, навіть з досвідом фотоемісії експериментів, от як я, дивлячись на оці спектри, не можу сказати, що тут дві зони. А алгоритм прекрасно це визначає. І це дуже важливий результат, що алгоритм таки працює. І це ти доведеш будь-кому, у кого є, хто дивляться на ці спектри, тут не можна побачити другу зону, тут немає другої зони, ну так. Але от алгоритм її визначає прекрасно. Все, дякую. Дякую. Запитання ще є? Будемо вважати, що немає. Хто у нас на наступний раз доповідає?